як народних депутатів України 2019 року і ось. Просили звернути. Крім того, зазначив, що дійсно отримав виборчі бюлетені. Основною, головною причиною, як я зрозумів, з оголошеного змісту рішення, було те, що ще не закінчилось голосування, і це рішення повинно прийматися не до 20-ї години, а після того, коли будуть, почнеться засідання комісії по закінченню виборів після 20-ї години. Якщо і після цього дільнична виборча комісія не прийме рішення, то я буду вже оскаржувати бездіяльність їх після того, як вони в результаті голосування.